Майже 3 місяці тому лікар-інфекціоніст Степан Карабиньош став першим на Закарпатті, кого вакцинували від коронавірусу. Традиційно другий етап вакцинації препаратом AstraZeneca розпочали теж з медиків. Тому нині пан Степан знову перший. Іде у кабінет щеплення, аби отримати другу дозу препарату. Минулого разу робили вліво, будемо робити в іншу. Яку бажаєте? Не пустий шприц. Чекайте. Не толкай. Кілька хвилин препарат ввели. Тепер півгодини чоловіку потрібно зачекати під наглядом медиків. Тим часом ділиться своїми відчуттями. Чуваю себе задовільно, що трошки посиджу і можна вже йти на роботу і виконувати свої обов'язки. Це в мене вже друга вакцина. Я сподіваюся, що в мене ризики мінімальні, але хотілося б нагадати, що вакцина – це не є 100% захист. Тобто це не означає, що у вас титановий щит від даного захворювання. Тобто людина все одно може заразитися, але не буде мати клінічних проявів даного захворювання. Жодних побічних реакцій після першої вакцини чоловік не мав. Сподівається, що їх не буде й зараз. Після вакцинації лікареві видали довідку про те, що він отримав щеплення. У чудовому настрої чоловік повертається до роботи. Ну що, пройшло півгодини, можу йти. А під кабінетом щеплень вже вишикувалися в черзі інші лікарі-інфекціоністи та медики із пологового Ужгорода. Наразі 855 закарпатців вже мають повноцінну вакцинацію 2 дозами вакцин CoronaVac та Pfizer. На черзі ті, хто щепився вакциною AstraZeneca. Будуть відбуватися поетапні вакцинальні сесії в закладах охорони здоров'я, котрі були залучені до вакцинації із 25 лютого по 11 березня. Плануємо виконати майже 800 щеплень, тобто рівно стільки осіб було тоді вакциновано першою дозою. Вакцина для цього в області наявна, нами було її заброньовано. Лікарі розповідають, щеплення – це єдиний метод захистити себе від важкої форми коронавірусу. Вікторія з початку пандемії працює у ковідному відділенні інфекційної лікарні, тому щодо потреби щепитися не вагалася ні хвилини. Зараз з легкістю планує собі відпустку. Сумніви завжди усіх є, але ти зважуєш плюс і мінус і вибираєш собі правильне рішення для себе. Тим більше, що якщо подорожувати за кордон, це буде потрібно і краще провакцинуватися, чим потім мати ускладнення. Спочатку вакцинації на Закарпатті вже вакцинували понад 25 тисяч жителів. Щеплення отримали лікарі, частина освітян, жителі категорії 65+, та правоохоронці. Щепили вакцинами AstraZeneca, Covishield та Pfizer. Наразі препаратів у краї вистачає. Лікарі розповідають, алгоритм дій для кожного, хто має бажання вакцинуватися. Перший спосіб – це є через додаток «Дія». Ви заходите в додаток «Дія», можете зареєструватися, але це тільки лист очікування. Прийшовши невелике коротеньке опитування, вказавши, яку саме групу ризику ви входите, відповідно, там фіксується, на платформі «Дія» фіксуються ваші дані. І коли, наприклад, настає вакцинація вашого етапу, ви отримаєте повідомлення. І тоді списки, тоді всі дані передаються мені як регіональному координатору кількість, а також визначеним особам, котрі закріплені за пунктами щепленнями, передаються дані про таких осіб. Відповідно, вони активно виходять на осіб, котрі записалися, і запрошують їх на визначений день і на визначений час на вакцинацію. Такий досвід у нас вже є минулого тижня на вихідні. Ми також отримали невелику кількість бажаючих, котрі були записані, це 65 років плюс. Оперативно за 2 дні ми зателефонували лікарі і з'ясували, хто хоче чи не хоче вакцинуватися. І відповідно всі, хто дав згоду на суботу-неділю, були вакциновані. Інший метод, що ви зв'язуєтеся зі своїм сімейним лікарем, відповідно він робить запис на вакцинацію і коли також настає етап до вакцинування саме вашої цільової групи, вас повідомлює особисто сімейний лікар. Медики переконують, вакцина безпечна. Серйозних ускладнень після щеплення в області не фіксували. А ще вакцина – це єдиний метод вберегти себе від важких випадків COVID-19 та подолати пандемію.